Два місяці тому завершився опалювальний сезон. Ще 4 місяці залишилось до нового. На селекторній нараді під головуванням прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана обговорювали проблемні питання і підготовку до нового опалювального сезону. Більшість областей, як і Тернопільщина, зараз на етапі 30-відсоткової готовності. Підготовка до осінньо-зимового періоду в області розпочалась у квітні, каже голова Тернопільської облдержадміністрації Степан Барна. Зараз робота продовжується. Щонайменше 300 мільйонів гривень буде спрямовано в цьому році за рахунок коштів соціально-економічного розвитку, фонду регіонального розвитку, субвенції на розвиток інфраструктури територіальних громад, а також місцевих бюджетів. В цьому році ми передбачаємо також переведення на альтернативні види палива 35 котелень. Проводити підготовку до нового опалювального сезону швидшими темпами закликав керівників області міністр регіонального розвитку, будівництва та ЖКГ Геннадій Зубко. З 11 360 об'єктів вже підготовлено понад 28,7%. Я би хотів, щоб за останні 4 місяці ця робота була підсилена, щоб ми знову в березні місяці не виходили на паспорта, а проводили комісії раніше, і паспорта закінчували в серпні місяці. Тернопільщина у числі лідерів програми «Теплий кредит». У ній взяло участь більше 9 тисяч родин в області. Загальна сума кредиту – 158 мільйонів гривень. Голова Тернопільської ОДА висловив прохання відновити дію програми «Теплий кредит», яка на даний час призупинила свою роботу. Особливу увагу слід приділити питанням енергоефективності, модернізації тепломереж та теплокомуненерго, зазначив Володимир Гройсман. До прикладу, на Тернопільщині забезпечення теплових лічильниками складає 100%, тоді як у місті Тернопіль ними обладнані лише 17 об'єктів, а це трохи більше 2%. На жаль, в Тернополі до 2010 року відбувалось хаотичне від'єднання від централізованого теплопостачання. Як наслідок, 35% споживачів мають індивідуальне опалення. Коли почали встановлювати лічильники тепла в багатоквартирних будинках, то ситуація така, що люди їх масово ламають, нищать проти цих лічильників, тому що діюча сьогодні урядова постанова передбачає в разі встановлення таких лічильників плата за місця загального користування накладається виключно на тих людей, які не мають індивідуального опалення. Аби виправити ситуацію, Тернопільська міська рада дала муніципальну гарантію Тернопільміськтеплокомуненерго та залучила кошти Європейського банку реконструкції та розвитку. Цього року буде почало встановлення, до кінця року ми встановимо 250 до 300 індивідуальних теплових пунктів на персональний кожен будинок разом з лічильниками тепла. Тобто до кінця року ми розраховуємо більше як 40% міста покрити індивідуальними тепловими пунктами і лічильниками тепла. Також цього року у місті планують запустити 7 котелень, що працюватимуть на альтернативних видах палива, поділився планами Сергій Надал. Серед проблемних питань, що розглядались на нараді – борги теплопостачальних підприємств. Мешканці області у період з січня до травня цього року за тепло розрахувались у розмірі 110%. В структурі заборгованості найбільша у нас проблема є зараз, складає 213 мільйонів гривень. В основному це місто Тернопіль, комунальне підприємство «Тернопільміськтеплокомуненерго», заборгованість складає 198 мільйонів гривень. І практично 14 мільйонів гривень – це «Тернопільобленерго». Більшість міст власниками теплокомуненерго є муніципалітет. Будь ласка, муніципальна гарантія, коштів сьогодні у вас більше, ніж достатньо, про 100% оплату. Компенсуйте свого власного бюджету. І потім тоді це буде вже ваша відповідальність, тому що децентралізація – це не тільки кошти, які ми вам передали. А я наголошую, що від 35%, про це сказав Геннадій Григорович, до 50% сьогодні зростає місцевий бюджет. Серед боржників, окрім Тернопільської, Харківська, Волинська, Донецька, Івано-Франківська, Запорізька області та місто Київ.